Художнє училище, армія, робота на солоруднику, пожежник, а тепер працівник поліції охорони. Де б не працював Йосип Гайзлер, в душі залишається творчою особистістю. Пан Йосип завжди у кишені має аркуш паперу та олівець. Ніколи не втрачає можливості зафіксувати побачене. Ось, до прикладу, картину «Рання осінь» розпочав писати, побувавши в одному з високогірних сіл. Ну, то у нас якийсь там район, Перечинський район, ну, село, там Віщенки, але там є, маленько я додав композицію, бо там немножко не так було. Ну, постарався зробити, щоб було красиво. Навчився тримати пензлі з самого дитинства. Каже, серце підказало, що потрібно малювати. От і поїхав до Кишинева навчатись на художника. Хоча доля вела чоловіка на професії зовсім не творчі, половину свого життя він присвятив допомозі людям. За довголітнім досвідом чоловіка не тільки тисячі творчих робіт, а й врятовані життя. Десь у древарні щось шерцить. Щось. Я обратив увагу, а там газовий балон. Дві балони були. Ну, вона кругом уже горіла, розумієте? То я коли увидів, одразу дав команду охолоджати. І раз ми заходимо в літню кухню, дим всякде, і в кроваті щось під подушкою, якось движення замічав. Я от забирав, а там маленький ребенок. Того ребенка ми взяли, звісно, спасли, там уже врачі були. Ну, слава Богу, все було нормально. За роки роботи у силових структурах малювати не припиняв. Сьогоднішня робота чоловіка теж дотична до мистецтва. Пан Йосип охороняє художні колекції в одному з музеїв області. Каже, що це робота його мрії, адже знаходиться в творчому середовищі. А у музеї про талант охоронця знають всі. Крім того, що займається живописом, він у свій час займався керамікою, працював над цим, і зараз у нього є у планах відродити оті свої навики, які він колись працював, і говорили, ми між собою так говорили, що, можливо, десь і в нашому музеї буде встановлено гончарний круг, де він зможе теж займатися і виготовляти безпосередньо керамічну посуду, ту традиційну, яка була притаманна. Поліцейський піклується про музейну колекцію, водночас і надихається прекрасним і сам. Художник каже, що щасливий, адже збулися дві його мрії – захищати та малювати. Сьогодні єдина мрія чоловіка – власна виставка, і він переконаний, у нього вийде. Чому я можу, ти не можеш? А ти знаєш, що не виходить. Ну як не виходить? Не може бути, щоб не виходилось. Треба старатися. Якщо ти будеш старатися, то обов'язково вийде.